метою дізнатися додаткову інформацію про позиції Збройних сил України та геолокацію військово-важливих об'єктів, рашисти цинічно почали використовувати українських дітей. Вони створили додаток, який вимагає завантаження фото об'єктів місцевості в обмін на електронні гроші. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Так, за умовами популярної ігрової програми для смартфонів, учасники шукають так звані коробки із віртуальними призами, які можна обміняти на електронні гроші. Зазначається, що під час проходження маршруту діти здійснюють фотофіксацію місцевості, у тому числі об'єктів військової та критичної інфраструктури на території різних населених пунктів. Усю інформацію з геолокації учасники квесту завантажують у базу ігрового додатка. Важливо те, що доступ до адміністрування цього застосунку має підконтрольна спецслужба РФ IT-компанія, яка зареєстрована в одній з європейських країн і займається розповсюдженням інтерактивних платформ. В СБУ зазначили, що вони роблять все можливе для блокування ворожого втручання в електронні системи офіційних мобільних додатків і притягнення до відповідальності винних осіб.